Партія «Наш край» братиме участь у місцевих виборах до рад усіх рівнів. Про це представники політсили заявили під час з'їзду, який пройшов у Києві 3 вересня. Партійці затвердили програму, з якою йтимуть на вибори, та представили кандидатів на посади міських голів кількох обласних центрів України, у тому числі в місті Суми. Сила господарників та професіоналів – так позиціонує себе політична сила «Наш край». На всеукраїнському з'їзді, що пройшов у столиці, політсила заявила – іде на вибори 25 жовтня, аби захистити людей від непрофесійної влади та реваншу старих вождів, що прагнуть повернутися у владу. Желання нової влади побідити корумпірований режим змінилось безразличием і участям в модернізованих корупційних схемах. Коли обіцяли покончити з бідністю, а покончили со здравым смыслом. Когда прошло падение экономики, демонтаж остатков социального государства, распродажа земли и обесценивание человеческой жизни. Вот тогда колоссальное доверие людей сменилось разочарованием, потому что показная честность оказалась лицемерием, а фальшивая открытость – очередным вечерним шоу. Підтримка малого та середнього бізнесу в регіонах і, як результат, нові робочі місця – серед основних завдань нашого краю. Програма «12 кроків для розвитку рідного краю», з якою політична сила йде на вибори – це план розвитку на місцевому рівні, в окремих громадах, селищах та містах. Місцеві вибори – це не про боротьбу за власть, не про пошук олігархами очередних слуг, не попытка знайти винуватих. Місцеві вибори – це історія про рідний край, про возможность изменить ситуацию в родном регионе. В каждом крае есть и природное богатство, и высокообразованные специалисты, и экономический потенциал, а самое главное – наши замечательные люди. Партия «Наш край» идет на выборы, чтобы вернуть людям веру в справедливость, в справедливые тарифы, в справедливые зарплаты и в справедливую власть. План розвитку може бути втілений в життя лише професіоналами, тому сьогодні головне завдання – обрати фахових представників громад, які знають проблеми та потреби свого рідного краю. Треба воювати. Воювати в одиночку не спати, воюєш, тому потрібно йти хорошою командою. Я тут побачу, тут серйозні люди є, яких давним-давно знає. Тому я думаю, що якщо об'єднатися, то можна багато чого зробити. Тому що сьогодні на повістку дня виходить місцеве самоуправління. Точніше, вже центр не так буде впливати, як впливає. Ну, ще треба поработати, багато кое-що там вести і зробити, саме головне, подобрати хороші кадри на місця. У партії «Наш край» немає людей, які досягли вершин в своїй професії завдяки соціальному ліфту. Досвід, високий рівень знань і довіри – результат їх багаторічної роботи. Таку думку на з'їзді висловив відомий кардіохірург, директор Інституту серця МОЗ України Борис Тодуров. По моєму наблюденню, в цьому залі немає людей, яких на вершину влади виніс соціальний ліфт. Є люди, які пройшли соціальну лестницю. Примерно такую, как и я прошел, от простого медбрата до руководителя крупнейшего кардиохирургического центра на сегодня. Мне это очень импонирует. Я понимаю, что мы с этими людьми единомышленники, мы говорим как профессионалы на одном языке. Я понимаю, что это люди, когда они придут и станут депутатами, мэрами, главами администрации, будут работать для людей, потому что они вышли вот оттуда, пройшли всю лестницу і знають, що потрібно сьогодні людям. Кандидати від нашого краю на Сумщині будуть представлені на виборах до рад усіх рівнів. Під час з'їзду партійці представили членів команди, що братимуть участь у виборах на посади міських голів. Кандидат на посаду міського голови Сум від нашого краю – начальниця обласного управління культури Сумської облдержадміністрації. Я маю досвід. Мене двічі обирали міським головою міста Глухів. І я пам'ятаю, як ми раділи, коли здобули перемогу у всеукраїнському конкурсі як краще місто підтримки благоустрою і громадського порядку. Я дуже хочу, щоб і місто Суми, в якому я живу і працюю 11-й рік, теж стало зразковим містом, в якому будуть жити люди комфортно, достойно і головне,
головне, вони будуть мати надію на краще майбутнє нашого краю, нашої держави. Розвиток місцевого самоврядування сьогодні – запорука відновлення економічного та ресурсного потенціалу країни, говорить у партії. Тому команда «Нашого краю» – це досвідчені та професійні діячі. Аліна Рудакова, Костянтин Гусєв, АТВ.